Я Строгий Микола Миколайович, 54 роки. Я Строга Юлія Миколаївна, 31 рік. Зараз ми знаходимося на моєму подвір'ї, яке було 23 березня 2022 року знищене. І це дуже тяжко було усвідомити, що більше домівки немає. В цьому будинку проживала моя родина. Я, дружина Валентина Іванівна, дочка Юля, син Володимир і онук Матвій. В цьому будинку ми прожили, як я побудував його, 23 роки. Моє дитинство пройшло, і дитину я свою народила, і з перших днів, як з роддому, ми виписалися сюди, і він тут зростав, і, звичайно, на той момент, коли почалась війна, йому якраз виповнилось 4 роки, у нього 12 лютого день народження, тобто перед самим початком. Також було дуже багато, вже який такий вік був якраз, що він розумів, що це день народження, йому дуже багато подарували подарунків. В результаті він нічим не пограв, нічого не отримав, що все, що було подаровано, все згоріло. Але, звичайно, більше всього він дуже психологічно, йому було дуже важко, тому що ми пробули всі бойові дії в Вознесенському в окупації, і під вибухи, і потім як будинок згорів, то дитині дуже важко було, все дуже важко пережив. Діти виїхали 25 чи 26 лютого, а я з дружиною і мамою ще були тут. Були ми тут до 11 березня. І потім, коли самоліт кинув за 300 метрів тут бомбу, ФАП-500, у нас розкрило дахи, у мами рядом тут будинок повністю поламало дах, і ми вирішили на Вознесенське їхати. Ну, тільки почали їхати, тут почали так бомбити, що просто дружина із людьми там побігла, а я з мамою залишився, бо мама єлі ходить, інвалід першої групи. І ми тут ще залишились, до 11 часов посиділи у погребі. Ну, таке творило, що вже просто ми думали, що вони вже, рядом тут вибухи були такі, що це. І тут якраз сусід машиною під'їхав, і ми з мамою поїхали у бомбосховище районної лікарні. Я навіть в Вознесенському, коли узнала, теж у мене був перший порив взяти велосипед і поїхати. Це, звичайно, було дуже ж небезпечно, тому що постійно були обстріли, в тому числі і луг обстрілювався. Жінок вони начебто не чіпали, але були поранені чоловіки, в яких снайпери стріляли з лісу. Ну і мало того, були мінометні постійно обстріли, артилерія. Але я тоді зв'язок був поганий, але я тоді змогла додзвонитися до батька, і він сказав, що ти в ніякому разі не їдь, тому що на той момент вже Новоселівка була як сіра зона. Тут були і наші, і ваші, і не зрозуміло, хто тут був. І просто це було небезпечно навіть тут на когось наткнутися. Папа каже, на кого ти там можеш наткнутися? Дівчина молода, не треба тобі їхати. Тож папа знайшов і сам поїхав. Але тоді ж у мене не було розуміння, у мене була надія, що може, що збереглося? Думаю, якийсь посуд. А вже ж потім, коли приїхали, я побачила, що все вигоріло. Я знайшла тільки в такому більш-менш нормальному стані це сито із-під кавоварки. Воно з нержавійки, воно ж не розплавилося, а так просто там обгоріло трішки. Це таке було. А, і ще я
мене б хобі було, я торти пекла. І я протягом 3 років накупляла собі дуже багато інвентарю кондитерського, дуже багато. І він, звичайно, весь згорів. І оце ще я знайшла із свого міксера нового, також з нержавійки бінчиків, виходить. І ось з початку війни я жодного торта не спекла. Тяжко, звісно, на це все дивитися, тому що будинок будував своїми руками, увесь будинок свій усе своїми руками будував. Будинок – це не просто стіни. Навіть 24 лютого, коли це все почалося, батько моєї дитини, він далекобійник, і він якраз в Білорусі стояв на кордоні Литви і Білорусі. І він каже: ви виїжджайте. А я кажу: а як я брошу свій дім? Як я брошу батьків? Кажу, у мене було розуміння, як я можу бросити свій дім. Для мене це була фортеця просто. Почуття були такі, що просто сльози. Щоб ти не бачив, на кладовище пішов сльози, тут ти пішов сльози. І я ось чесно, у мене є відео, з дитиною багато, які знімалися. Я буквально на днях перший раз змогла подивитись ці відео із дому, із двору, де видно буде. Я думала, у мене немає фото, де видно будинок, а у нас є відео. І там дитина моя стоїть, я її знімаю, і видно будинок. І дитина пам'ятає будинок, що ми жили в Новоселівці, він пам'ятає якісь свої іграшки, все. Але він, коли побачив на відео будинок, каже: а де це? Я кажу: це ж наш будинок. Він не пам'ятає, він вже 2 роки, зараз йому 6, і він вже навіть не пам'ятає, як він виглядає. Рішив залишитись тут, тому що треба було це все згарище убирати його. І я своїми руками його почав убирати. І потроху почав думати, як на зиму облаштувати кімнату. Це сарай. Сарай я теж своїми руками робив. Ось я кімнату собі зробив. Кімната тут 6 квадратів. А перед цим тут було хазяйство, кабанчик, поросятко жило. Як кажуть, пословиця є така: гора з горою ніколи не зустрінуться, а людина з людиною завжди можуть зустрітися. Вам щиро-щиро вам дякуємо. Дай Боже вам усім кріпкого здоров'я, щоб усе всі земні, які є блага, хай вам Бог пошле. To share the power, so we, all of us here, and myself, live in California, and our community, our entire community was burnt down by the California wildfires. So John and the Cook families everyone lost everything. But when we heard what was happening here through war, they are so moved to come outside of themselves to be able to even make it better. So we all have this incredible opportunity to share trauma together that hopefully will bloom into exchanges of love. Показало, що в світі дуже багато добрих людей, з добрим серцем, з великим серцем, які десь можуть і собі навіть ущемити себе, але іншим допомогти. So I want to say on behalf of John and Charlie and deep gratitude and love from our community as a whole. Here are the Хочу вам вручити ключі. Thank you.
I have gifts for you from the family that I will bring back with me. But they did this beautiful baked good, which I don't think legally I can bring back. So if you're okay with excuses, it, our team gonna might, get in. Our team's gonna eat this if you're okay with that. What John didn't say is that Marty, in our community, she was an absolutely famous cook. She was a phenomenal chef. Yeah. John has tried to carry that on. He's had this remarkable kitchen. And so they brought up cooking several times. John wanted to see the kitchen when they first came in, just because that's, anyway, so there's that, there will be Marty's spirit in that kitchen. So absolutely. She looked at the kitchen. I invited her on one of our first dates. I had dinner for her, and she looked at the kitchen. She says, "Get out of here. It's mine." She can come in when the food's ready. Приезжайте до нас у гості.